Сейчас работа, на работу еду с новыми интересами, с новыми мечтами, с новыми целями. И я достигаю их. Команда у нас классная. Хороше, чувствуюся, як вдома. Таких, як Сергій, у залі десятки. Найкращі працівники центрального гірничо-збагачувального комбінату посміхаються і радіють. Та водночас розповідають, як люблять свою роботу. Робота хоч і тяжела, але престижна, високооплачуваема. Тому вибираємо таку роботу. Династія у нас дуже багато. І тесть, і зять, і сестра, і племянник. У нас династия рабочая. Я очень люблю свою работу. Я люблю очень свой комбинат. На комбинат я пришла в 81-м году. Комбинат мне помог найти свое призвание в жизни. Розважали працівників центрального гірничо-збагачувального комбінату піснями і танцями. Кращих відзначили нагородами. Когда у нас не совсем стабильная экономическая и политическая ситуация в стране, наше предприятие, Центральный горно-обогатительный комбинат, работает стабильно, выполняя все поставленные задачи компании «Метинвест». Притом работает с улучшенными качественными показателями для того, чтобы быть на рынке востребованным не только в Украине, но и в мире. Хочу поздравить всех работников Центрального ГОКа, работников горно-металлургической отрасли Украины с праздником. Пожелать мира, добра, здоров'я, благополуччя, щастя всім працівникам та їхнім сім'ям. Робітники комбінату кажуть, відзнаки їх надихнули на активну працю у подальшому, аби наступного року дипломів та премій вручили ще більше.